Росія почала запускати свої безпілотники типу «Шахед» з нового пускового майданчика в районі Балаклави в окупованому Криму. Щоб захистити свої сили і ускладнити збивання дронів українською ППО, вважає розвідка Міноборони Британії. Аналітики вважають, що Росія, ймовірно, використовуватиме додаткові пускові майданчики у відповідь на українські атаки дронів, щоб змусити Київ адаптуватися до нових транзитних коридорів цих систем.